Програма «Плюс-мінус». Суб'єктивні погляди для об'єктивного розуміння. На радіо «Київ 98 FM». Доброго вечора усім. В ефірі «Радіо Київ», програма «Плюс-мінус», «Радіо Київ 98 FM». І, як завжди, о цій порі маємо новини, які будемо обговорювати сьогодні, але не разом з моїм ведучим Сергієм Хариновичем, тому що він продовжує хворіти на ковід. На жаль, тим не менш, рано чи пізно він повернеться в цю студію. А у нас сьогодні є гість. Це В'ячеслав Кириленко, екс-віце-прем'єр-міністр, екс-міністр культури часів Петра Порошенка. Я от не можу правильно вимовити часів яких урядів, але ви можете поправити, якщо я щось не те сказав. Ну, це були уряди Яценюка і Гройсмана. Так. А часи були, коли президентом був Порошенко, це правда. О, то я не помилився тоді, да. І разом з ним ми будемо, власне, коментувати всі ті новини, які є актуальними станом от прямо на сьогоднішній момент. І перше, з чого я хотів би почати, ну, спочатку хочу анонсувати все ж таки номер студійного вайберу, куди можна писати власні смски, можна просто реагувати на ефір, перебуваючи, так би мовити, в напрямку з роботи додому. Іноді в Києві стаються затори, щоправда, останнім місяцем чомусь вони зникли у Києві. Так от, номер студійного вайберу 098-009-98-98. Закликаю усіх, хто нас чує, не соромтесь, пишіть. Тим більше, що будемо ми сьогодні розмовляти про такі непрості події. І перше, про що я хотів би, власне, зачепити, от сьогодні Володимир Зеленський пообіцяв, що незабаром українці, яким більше 60 років, які пройшли повний курс вакцинації, зможуть отримати безкоштовний смартфон від держави. Тобто, мало того, що всі вакциновані отримують 1000, за бустерну дозу там начебто 500 гривень, да? І тут ще плюс смартфон. Ну, я от навіть не знаю, як мені реагувати. Ми, здається, така щедра країна, у нас, здається, стільки багато грошей, що можемо собі дозволити просто от направо і наліво, незважаючи на всі економічні негаразди, незважаючи на те, що ворог начебто стоїть біля воріт, і взагалі викликів дуже багато. Тим не менш, от хотів би у вас, як у колишнього урядовця, запитати, чи можемо собі дозволити роздавати смартфони? Станом на зараз я вважаю, що не можемо. І станом на завтра також. Але це ж зараз політика така, що робить президент піар-заяву, а потім шмигалі, уряд думають, де на то взяти гроші. От сьогодні Макрон пообіцяв тільки понад 1 мільярд допомоги. От я думаю, що всі ці допомогові гроші... Мільярд євро. Євро, так. Ага. Ну, ясно, що не одномоментно, а протягом певного періоду. Я кажу це наприклад, тобто я кажу це для ілюстрації того, що ми ніби як отримуємо кошти допомоги від німців, французів, американців, Євросоюзу, бо у нас нестача, у нас макрофінансові проблеми і у нас багато інших економічних ускладнень. А іншою рукою сьогодні Зеленський заявляє, що кожному, умовно кажучи, пенсіонеру по смартфону. Ну, тоді в такому випадку в мене виникає питання, якщо ми як нація думаємо про перспективу, то чому не від 15 років кожному по смартфону, якраз тим людям, яким це дуже потрібно, а від 60? Давайте смартфонізувати весь український народ, візьмемо ще додаткові кошти міжнародної допомоги і всім, кому 15+, по смартфону. І я думаю, що це тоді буде більш масштабний підхід. Ясно, що в моїх словах є частка іронії, але це продовження старої популістської практики, коли Тимошенко роздавала по тисячі. Так звана Юліна тисяча. В народі це дістало назву Юліної тисячі. Тоді, ну, є вже Вовина тисяча, так само. Ну, тоді Юліна тисяча була крутіша, умовно кажучи, бо курс був нижчий, це було до війни. І тоді це навіть до війни і до всіх негараздів діставало дошкільну критику з боку експертів, економістів і людей, які тверезо мислили. Так мало то, що критику, воно ще й добряче підкосило бюджет, в принципі. Підкосило і не допомогло, якщо ми з вами пам'ятаємо, Юлії Володимирівні стати президентом України. Це ж для того це робилося. Угу. Зараз так само, Вовина, як ви кажете, тисяча, ну це народ так каже. Це всі вже так кажуть. Тепер ще буде Вовин смартфон буде. Да. Вовин смартфон, потім буде ще щось Вовине, це 100%. Там, до речі, крім смартфону, ще й інтернет безкоштовний так само пенсіонерам мають підключити. Тобто повний пакет. Інтернет – це добра штука, в кого його ще немає, це його треба надавати. І
я не думаю, що це повинно бути предметом піару, а предметом щоденної роботи уряду якраз це має бути. А оці всі піар-кроки, нібито у річищі боротьби з пандемією, до самої боротьби з пандемією не мають жодного стосунку. Вони мають стосунок лише до політичного піару президента Зеленського особисто, який вже таким чином дає нам всім знати, що незважаючи на загрозу Росії, економічні негаразди, підвищені в рази тарифи, він починає старт своєї президентської виборчої кампанії. І це для нього чи не найголовніше, раз такі справи. Просто мене непокоює там постійно одне й те саме запитання. Звідки гроші? Тому що, якщо подивитися в рік минулий, скільки всього було наобіцяно, і стадіони, і льодові арени, і мільярд дерев, і та сама тисяча. І якщо ми зараз зануримося ще по пам'яті, пройдемося, то ще нашкребеться багато всього. Я ж кажу, держава начебто і не бідна, да? У нас в країні. Мені такі враження іноді, що ми десь... А, економічний паспорт так само був обіцяний. Ми начебто в якихось еміратах перебуваємо, у нас фонтани нафти б'ють, газу, і взагалі ніяких проблем, от треба тільки 1000 роздати, там, по смартфону тепер кожному, ну не кожному, окей, пенсіонерам, ну а завтра подивимось, може ще якась ініціатива, це ж тільки початок року почався. Якщо ви спитаєте у прем'єра Шмигаля, чи є в нього гроші на ці спортсмени, то він вам станом на зараз, даю 100%, не відповість. Тому що вони в жодній статті бюджету не закладені, ці гроші. А їх треба буде знайти. Тобто утрусити з одних видатків, і це можуть бути лише видатки соціального характеру, ці гроші забрати. Тобто видатки соціального характеру? Ну, медицина, соціальна інфраструктура, соціальні виплати, утримання поліції, армії, вчителі, і всіх бюджетників, вчителів, інші, да? Підвищені за боротьбу з ковідом зарплати медикам, які в основному не виплачуються, або як мінімум виплачуються з перебоями, що сьогодні засвідчив і Офіс Президента дав відповідне доручення. Оце все треба буде переглянути і знайти. Скільки? Невідомо скільки. Ну це сотні мільйонів гривень для того, щоб закупити смартфони. Хто і у кого і як їх буде закуповувати, це окремо, як правило, до речі, корупційна або навколо корупційна історія. Тобто тут маса виникає по ходу реалізації цієї обіцянки для одних питань, а для інших цікавинок. І буде багато зацікавлених, звичайно, людей, сторін і організацій, які радо візьмуть в цьому участь. А можна лише уявити, скільки інших подібного роду ініціатив на нас чекає. І це все відбувається тому, що звички відвертої, серйозної розмови з українським народом у Зеленського немає. Він розмовляє із народом, як з якимись дітьми. Бо ну, достатньо дати якусь цяцьку, і дитина буде надалі підтримувати і заглядати тобі в рота. От в мене таке враження, що саме такий підхід у чинного президента. А український народ набагато більш зріліший, ніж він чи там в його офісі гадають. З ним треба говорити серйозно, в тому числі і про військові загрози, про соціальні виклики, про тарифи, про політичну нестабільність, про різночитання в курсі країни і таке інше. І, до речі, оце от небажання серйозної розмови із народом, соціологічні опитування підтверджують. І довіра до Зеленського падає, рейтинг падає. Це означає... А, і дуже багато тих, хто вважає, що країна рухається в неправильному напрямку. А це завжди індикатор. Зеленський не оригінальний в цьому питанні, так було практично з усіма президентами, але стилістика ось такого характеру, по-моєму, у нього першого. В'ячеслав Кириленко у нас в гостях в програмі «Плюс-мінус» на радіо «Київ-ФМ». Я нагадую, номер студійного вайберу 098-009-98-98. Будь ласка, не варто соромитись, можете запитати в нашого гостя. Нагадаю ще раз, це колишній екс-віце-прем'єр-міністр, а так само міністр культури часів президентства Петра Порошенка. До речі, от про культуру, оскільки я вже згадав, ви досить тривалий час були в цій студії, ми тоді говорили, зачіпаючи цю тему, я хотів би зараз от поговорити, тому що минулий рік, якщо ми поглянемо, що відбувалося в культурній площині у нашій країні, то це, як на мене, якийсь просто хаос. Тобто прорвало, ну, в мене принаймні склалося враження, прорвало дамбу. Сюди почали знову їздити виконавці з Росії, чого не було тривалий час.
Ну, наприклад, за часів Порошенка такого я от не пригадую, починаючи там з якоїсь там 15-16 року і закінчуючи його каденцію. Да? Зараз знову вони почали їздити, і навіть от я кілька разів спеціально передивився коментар з цього приводу нинішнього міністра культури Олександра Ткаченка, який, наприклад, коментуючи те, що репер Баста відвідав Україну, сказав, ну, треба більше запрошувати артистів міжнародного рівня. Правда, не зрозуміло при цьому, кого він мав на увазі, але, вочевидь, Басту. Тобто, чим більше їздить сюди артистів, тим краще. Да? І він так само посилається, коли його питають стосовно цих відвідань російських гастролерів сюди. Він постійно каже, що він тут ні при чому. Мовляв, от є списки, які формує Служба безпеки України, а Міністерство культури просто може виконувати чи не виконувати. Там є, може, хто не знає, а я думаю, що багато хто не здогадується, є так званий перелік осіб, які становлять загрозу національній безпеці країни. І в цей перелік осіб, справді, СБУ формує цей перелік і подає потім до Міністерства культури. Я ж нічого не плутаю, так і все відбувається, правильно? Навіть Міністерство культури подає до СБУ, СБУ це погоджує і своїм, ну, за версію Ткаченка, навпаки. І своїм листом повертає до Міністерства культури, і Міністерство культури видає відповідний наказ і вноситься прізвище чергового російського прихильника агресії проти України до цього списку осіб, які становлять загрозу нацбезпеці. Або в народі просто до чорного списку. Да, ну от я... Тобто Мінкультури вирішальна тут позиція. Так от мені теж так здавалося, що так є цей перелік, да, який справді за процедурою, якщо ми так говоримо, формує Служба безпеки України. Але Міністерство культури приймає в цьому безпосередню участь. Ну, це ж логічно, тому що для чого тоді це міністерство, якщо воно просто не каже, там, наприклад, от там є актор такий-то, який був в Криму, некоректно висловлювався на адресу України, відповідно, цим має займатися справді Міністерство культури. Мені завжди так здавалося, і здається, так і було. Чому зараз пан Ткаченко намагається якось уникнути відповідальності за цю царину? Причому це свідчить про це чимало його коментарів. Він дуже обережно коментує. Тому що це питання не в фокусі, взагалі, не тільки Ткаченка, а влади. Всі питання такого характеру гуманітарної безпеки і порядку денного вилучені. Це стосується не тільки виконавців, це стосується питання церкви, це стосується питання мови, це стосується питань декомунізації. Тобто це для теперішньої влади ніби як питання слизькі, такі ненадійні, тобто це ж не смартфон безкоштовно кожному. Коли і лівий, і правий буде за, чи там 1000 за вакцинацію, теж всі за, навіть ті, хто проти Зеленського, вони за. Я принципово не взяв, от я за себе можу, я думаю, що але таких, як я точно, думаю, що впевнено, ви в глибокій меншості, да. Глибокій. В будь-якому випадку вас там теж пораховано в цих видатках, тому що є середньо зважена формула, коли робився розрахунок, перед тим, як закріплювалась стаття видатків у бюджеті, тому ви там теж пораховані, і якщо ви навіть не взяли, то це буде ваше питання, а Міністерство фінансів тут, я думаю, розрахунок зробило. От, тому це ж оці слизькі питання, вони не в чисті, так би мовити. Ну, вони вилучені, як ви сказали, але чому вилучені? Вилучені, тому що це може... Тому що не додають зайвого піару і рейтингу відповідно? По-перше, хтось може бути зацікавлений проводити ці концерти. Той же сюди Басту запрошує? Запрошує. І він приїздить так сюди. І його наполегливо не повертають до списку осіб, які становлять загрозу національній безпеці, попри протести активістів щоразу, коли він приїздить. До Києва, до Одеси, до Харкова. Останній концерт, до речі, було скасовано саме під тиском громадських активістів. Тобто роблять роботу за владу громадські активісти, а Мінкультури і СБУ в цьому випадку на це заплющують очі, щонайменше. І така ситуація не тільки з Бастою, а з багатьма іншими акторами. Значить, є промоутери, так би мовити, які отримують зиск від того, що ці виконавці приїздять сюди, і вони чомусь знають, що влада ніяк реагувати на приїзд таких виконавців не буде. А тут же питання не в тому, щоб побільше міжнародного рівню було. Та, хай приїздять побільше міжнародного рівня. Британців, американців, поляків, шведів, кого завгодно. Тільки не тих, хто публічно виступає проти державного суверенітету та територіальної цілісності України. А серед російських митців так склалося життя. 95, якщо не більше, відсотків митців або виступали незаконно в окупованому Криму,
або висловлювалися проти територіальної цілісності України, або знімалися в якихось фільмах, які так чи інакше не визнають нашої територіальної цілісності, або просто вдавалися до висловлювань, які нашу країну принижують та поплюжують. 95 плюс, я думаю, відсотків. Тому тут з Росії особливо, окрім Макаревича, вибачте, і Лія Хіджакова, і ще декількох небагатьох, і запрошувати то немає кого. Тому побільше має бути міжнародного рівню артистів, але не із Російської Федерації. Бо це країна, яка хоче нас знищити, та ще й при цьому походу на нас заробить. Тому я не бачу взагалі державницького підходу в такому випадку Міністерства культури і у міністра культури в цьому випадку. Якщо ті, хто, по суті, тут заробляють гроші, їх забирають з собою, при цьому ще нашу країну поплюжать, тут отримують майданчики. Тобто це політика, яка йде врозріз із національними інтересами України. Оскільки програма має назву «Наша плюс-мінус», то це, я бачу, для України суцільний мінус. Така політика по відношенню до цих артистів. Ну, і в для цьому... України мінус, а там для якоїсь невеличкої кубки українців, хто це організовує, то це плюс, звичайно, в тому числі і фінансовий. Погоджуюсь. До речі, вже начебто є запитання на наш студійний вайбер. От Андрій пише нам... Стосовно смартфонів, повертаючись до цього, до цієї теми, кажуть, що Андрій пише, що за 2 роки ці смартфони, можливо, постаріють, будуть неактуальні. Нехай краще всіх резервістів забезпечують бронежилетами, касками, автоматами та 4 магазинами. Це буде набагато краще, ніж в теперішній час. Ну, така є репліка. 100%. Тим більше ми з вами не знаємо взагалі, які і чому конкретного типу смартфони будуть закуповуватись. Якого виробника, на яких підставах, за яких конкурсом, за яким конкурсом, яка буде частка, наприклад, українських продуцентів, і чи буде вона взагалі. Тобто, чи буде це підтримка української економіки. Тут маса питань, які будуть вирішуватись під килимом, як правило. Тому що для одних це соціальна програма, а для інших це простір, обшир для освоєння коштів. Тому, звичайно, я згоден із паном Андрієм. Да. Треба забезпечувати, особливо зараз, Збройні Сили України, і про це в парламенті неодноразово говорять політики з різних політичних таборів державницьких. Треба забезпечувати поліцію, треба забезпечувати медицину, причому ту поліцію, яка робить свою роботу чесно. А є і такі, як показала остання справа із полісменом, який відмовився від хабаря. І це в випадку справи ДТП Трухіна зі «Слуги народу». Тобто забезпечувати медиків, забезпечувати вчителів, але понад усе забезпечувати оборону і національну безпеку, сприяти територіальній обороні. Оце зараз питання номер один. Все решта може зачекати, особливо те, що не є першочерговим. І взагалі питання, чи кожній людині 60+, смартфон потрібен. Тобто якщо ви для внуків їхніх хочете ці смартфони зробити, то зробіть загальну національну програму, яка буде забезпечувати цими смартфонами молодих. Але знову ж таки, я даю гарантію, що це безпрецедентна в порівнянні з іншими країнами програма, тому що значно більш багаті країни, ніхто не додумується за бюджетні кошти купувати громадянам смартфони. Нема такого ніде в світі. Це тільки тут, в Україні. З сьогоднішнього дня. Як ідея для збереження при владі. Ноу-хау українське. Ну, воно таке, я би сказав, поверхневе. Тобто, якщо взяти і всім щось роздати, то це не політика. Це просто спосіб за допомогою такого піару утримуватись при владі якомога довше, аби кожному сподобатись. Але, як показували минулі події і епохи в Україні, з українцями це не проходить. Принаймні, не те, що в довгостроковій, а навіть в середній перспективі. От, наприклад, ще наша слухачка Наталія. Я хочу ще нагадати номер студійного вайберу 098-009-98-98. Ви зараз перебуваєте на хвилі Київ 98FM. Відповідно, і телефон наш складений з цих цифр. І от, власне, слухачка Наталія пише нам, що всі ми розуміємо, навіщо зараз ті смартфони. Підготовка до так званих Е-виборів, тобто електронних виборів. Раніше ховали бабці паспорт, а зараз будуть смартфон ховати, виходить, що так? Да, є така ідея, і особливо не приховують уже у владі цифрові вибори, щоб максимально спростити цю процедуру з одного боку, з іншого боку, зробити менш верифікованим підрахунок,
з третього боку проводити це як таку експериментальну кампанію і за допомогою цього полегшити переобрання чинного президента, в тому числі на другий термін. Встигнуть вони ці цифрові технології і цифрове голосування забезпечити вже на майбутню виборчу кампанію, це питання. Але вони ж ухвалили закон про референдум. І я думаю, що обкатування ідеї буде на якомусь із референдумів, чи то місцевого характеру, чи то на якихось інших плебісцитах чи опитуваннях. Уже ж один раз Зеленський опитування проводив вже. Проводив. Всі забули вже про що. І де результати, і де ті папірці. А це було не так давно, півтора року тому, під час місцевих виборів. От проведуть ще один якийсь плебісцит, опитування за допомогою цифрових технологій. До речі, закачають додатково в ці справи кошти в бюджет. От, а потім будуть вносити зміни до виборчого законодавства з тим, аби цифрове голосування відбувалося. Це питання непросте. До речі, в багатьох країнах світу це голосування онлайн існує. Але у них зовсім інші електоральні традиції. В Штатах взагалі голосування максимально лібералізоване, можна голосувати за декілька тижнів до дня голосування, можна по декілька разів змінювати свій вибір. Один раз проголосував за одного, потім відкликав голос і проголосував за іншого, якщо це до виборів відбувається. І можна уявити, якщо ось такі підходи максимально ліберальні запропонувати в Україні, уже на цьому етапі суспільного розвитку, скільки маніпуляцій та зловживань буде із особливо тими людьми, які з якихось причин готові бути недоброчесними під час виборчої кампанії. Я завжди обережно ставлюся до порівнянь, там, наприклад, ну, умовно кажучи, з розвиненими країнами, да, які вже тривалий час там перебувають на шляху розвитку там демократії. Ну, тобто в Америці це дуже досить тривалий час. Є стала демократія, і є інститути, як ми бачили, там, які встояли, наприклад, під час президентства Трампа. Він їх там намагався трошечки розхитувати, але нічого в нього не вийшло. То там суперечка триває прямо зараз про виборчу систему якраз. Якраз про ці всі речі. І тут ми, як країна з молодою демократією, які всього лише там 30 років цій демократії і взагалі от цим правилам, за якими ми існуємо, і тут ми кажемо, а ми візьмемо передовий досвід Штатів. Ну, з одного боку, добре. З іншого боку, ну, мені здається, нам треба розібратися з дуже багатьма проблемами, а потім уже там якось копіювати. Ну, це ідея перспективна, як і всі ідеї, які пов'язані з цифровими технологіями. За ними майбутнє, тут слів нема. Але має запровадження буде поетапне, по-перше. По-друге, перед цим має бути повальна цифрова грамотність. По-третє, кожен пенсіонер повинен відчувати цей смартфон, і все, що пов'язано з цифровими технологіями, як своєрідне. А у нас, м'яко кажучи, в нашій країні цього немає поки що. Особливо в невеликих містах, особливо в маленьких містечках, селах, і особливо для людей, які мають старший вік. Тому якщо хтось хоче їх використати для маніпуляцій, значить там хто, внук розкаже, чи ще щось, чи прийде хтось із «Слуги народу» розкаже, то нехай так і кажуть про ці речі. Тобто це має бути діалог із суспільством, а не бажання використати ось ці цифрові технології з метою своєї політичної вигоди. Як мені здається, зараз може робити це влада. Я не можу не погодитись, тому що в мене є такий досвід, я тривалий час і власне зараз перебуваю в статусі приватного підприємця, і свого часу влада зобов'язала, мовляв, переходьте, цифровізуйтесь, вам буде легше, не треба ходити до податкової. Я пам'ятаю, що я прийшов якось до податкової здавати там чи чергову декларацію, і мені кажуть, слухайте, ну коли ви нарешті зареєструєтесь в електронному кабінеті, вам вже не треба буде ходити. Такі от були, власне, настанови. Я зареєструвався в електронному кабінеті, і я пам'ятаю чітко, що перший раз я здавав цю декларацію 8 годин. Тобто мене просто взяла якась там вже там азарт, здам я її чи не здам, да? Але я вважаю себе дуже просунутим юзером, користувачем комп'ютеру і так далі. Наступний раз я здав двічі швидше, за 4 години. Зараз минуло вже 5 років з моменту запровадження електронного декларування. І, власне, зараз я здаю все одно, там виявляються якісь баги. Баги – це помилки в системі. І я от останній раз здавав там десь за годину. Година, підкреслюю. Якщо ми говоримо про пенсіонерів, я просто можу собі уявити, які це адові муки сиплються на їхню голову, якщо раптом одного дня їм скажуть, не треба ніяких папірців, освоїти комп'ютер, смартфон, і так само потім, ну, перекладаючи зараз цю ситуацію на електронне голосування
на виборах президента, наприклад, я уявляю, з чим зіштовхнеться ця бідна бабуся, яка і досі ще з кнопковим телефоном не може розібратися до кінця. А це ж смартфон, це трохи інша взагалі технологія. Ну, тут вже буде, я думаю, цікавий рецепт запропонований. Буде запропоновано лишити старе паперове голосування бюлетенями. Так. І буде запропоновано запровадити цифрове голосування. І будуть дві системи. Ну, плюс тоді виходить. Системи, тоді да. Виходить плюс. Да. Дві системи підрахунків будуть. А мінус тоді в чому? Точніше, зведення буде в одному центрі, але трафіки будуть різні. І це додатково також для недоброчесних людей можливість для маніпуляцій. Ага. Хто обирає собі голосувати в цифровий спосіб, онлайн і дистанційно, хто обирає бюлетенями, які терміни для цього всього, хто верифікує, хто взагалі може перепровірити це цифрове голосування, хто має досвід до цих серверів. Виникне питання традиційне в українській політичній історії транзитного серверу. Пам'ятаєте історію? Транзитний сервер вибори 2004 року. Медведчук і Клюєв контролюють так званий транзитний сервер за даними правоохоронних органів, які потім були з'ясовані. І це мало покликати змінити результати виборів. Все це призвело до того, що вибухнула революція. Тому це треба обережно із цим, просто. Тобто ми ще раніше випробували цю модель і зараз вже зрозуміли, до чого все йде. І довести це і тоді було неможливо, розумієте? Тобто де-факто багато хто підозрював і ніби це було очевидним. Але за руки не піймали. Де-юре, так. Коли було розслідування, цілі судові справи після голосування 2004 року, коли вже відгриміла помаранчева революція, то нічого із цього доведено не було. Щодо жодного із транзитного серверів. А постраждали тільки ті, хто здійснював маніпуляції з паперовими бюлетенями на значній кількості дільниць. Тобто це така палка на два кінці. З одного боку це прогресивні технології, питань нема. А з іншого боку це можливість маніпулювання тими, хто готовий до недоброчесності під час свого волевиявлення. Програма «Плюс-мінус» на радіо «Київ» 98FM. І у нас в гостях В'ячеслав Кириленко, екс-віце-прем'єр-міністр, екс-міністр культури часів президентства Петра Порошенка. І я знову хочу повернутися до питання, яке я не встиг просто поставити, стосовно гастролерів. От є такий відомий російський актор Федір Добронравов, який зіграв в серіалі українського виробництва «Свати». От. І, власне, так само тривалий час, ну, як тривалий час, до того, як Володимир Зеленський став президентом, Федору Добронравову було заборонено в'їжджати в Україну. Тим більше, я особисто бачив його висловлювання про те, що Крим нарешті повернувся в лоно Росії і все таке інше. Тобто, в принципі, тут все зрозуміло. Да? І от президентом стала людина, яка тривалий час була... Ну, там і досі значиться, що Володимир Зеленський – автор ідеї цього серіалу «Свати», та? І він був його продюсером. От. І от, власне, ну, я все розумію, та? Мені не вкладається в голові, ну, настільки все це дріб'язково. Ти вже президент, ти вже можеш собі дозволити, в принципі, не звертати увагу. І «Свати» в твоєму житті, в твоїй кар'єрі, ну, не грають взагалі ніякої ролі. Але ні. У підсумку Добронравову дозволили в'їзд до України, зняли з нього всі обмеження. І ми знаємо, що наприкінці грудня минулого року серіал «Свати», там, здається, сьомий сезон, знову тріумфально пройшов, там, здається, він транслювався на одному з головних російських телеканалів. Да? Серіал знімали, до речі, не в Україні, знімали в Грузії. Я так розумію, що все ж таки побоялися знімати в Україні, але знімала так чи інакше, все одно українська компанія «Квартал 95». Да? І у підсумку серіал потрапляє знову на російські екрани. А Добронраву, в принципі, можна будь-якої миті сюди заїхати. Будь ласка, приїжджай. Я так розумію, що хтось його тут все ж таки чекає, якщо дозволив в'їзд. Як все це назвати? От в мене от вже, в принципі, не вистачає слів. Може, у вас знайдуться слова? Ну, це коли бізнес перетискає національні інтереси, тому що це ж касовий серіал. Це він демонструється на одному із помітних загальнонаціональних каналів. Він там, я думаю, збирає чималу рекламну касу. І в зв'язку з цим можна заплющити очі на те, що
актор Добронравов висловлювався щодо територіальної цілісності України. І я так розумію, він не змінив свою думку і дотепер? Ну, я не так, щоб спеціально за цим стежу, але я не читав жодної цитати, яка би стверджувала протилежне. Добре, але це ж... Ніде він не казав, що Крим – це Україна. І не скаже, звичайно, тому що він громадянин Росії. І всі, як я вже казав зараз в цій програмі, 95% плюс всіх російських митців, вони говорять те, що просить, щоб вони сказали, влада, путінська влада. Добре, але це ж та сама Липецька фабрика, якою, до речі, наш президент, сьогоднішній президент Зеленський, дорікав попередньому президентові. Він казав йому, що от ваша Липецька фабрика тривалий час працювала в Росії, тобто Рошенда, а тут маємо серіал, який і досі продається в Росію, в обхід усіх законів, норм і все таке інше. Начебто і немає ніякої війни. Та річ у тім, що це ж... Ну, на те початку... Саме, те саме ж виходить? Да, так, по суті, звичайно. Звичайно. Да. Якщо бізнес зорієнтований на Російську Федерацію, яка різниця, це бізнес із виробництва серіалів, чи бізнес із виробництва цукерок, чи бізнес із виробництва шоу-програм. Ну, яка різниця? Це економіка, яка так чи інакше зав'язана із країною-агресором. Так президент же казав своєму одному з новорічних звернень, що яка різниця? От ви те саме при кажете. Чому? Яка різниця? Коли, от він те саме казав. Коли мова йшла про фабрику, то були відповідні офіційні заяви і спростування, причому неодноразово. Зараз і спростувань ніяких немає щодо сватів. Їх просто крутять по одному із каналів і все. І канал отримує гроші від реклами, а people хаває, умовно кажучи, той, якому це до вподоби. Далеко не всім це до вподоби, але багатьом і до вподоби. І я хочу сказати, що воно феномен у тому, що коли президентство перший рік триває, другий, ну там третій, то ще це сходить з рук. Люди ще якось заплющують на це очі. А коли вже перевалює через екватор, починається 3,5, 4, починає людина готуватися до переобрання на другий термін, хоча у випадку Зеленського він чітко обіцяв щодо одного терміну. Просто, пряма була обіцянка. Обіцянка ж ну, він взяв. Цятянка. Він да, він взяв. Тобто так. Це його питання. Просто я думаю, що виборці це теж взяли собі на замітку. Так от тоді, коли вже 3,5, 4 і далі років президентства, то тоді воно все працює як кумулятивний ефект. Тоді вже про ці свати будуть згадувати всі ті, хто зараз на це заплющує очі. Як про подвійні стандарти, які з боку влади насаджуються і відверто, цинічно усім пропонуються. От. Так що я думаю, що це також буде взято на замітку під час виборчої кампанії. І виборці будуть робити свої висновки. Навіть ті виборці, які цей серіал дивляться. Подивимося. Не можу не оминути гучну тему минулого тижня, хоча ми вже тут в наших ефірах просто розклали по всім можливим закуткам і поличкам, да? Тим не менш, от резонансне ДТП депутата від «Слуги народу», яке вже сьогодні, до речі, згадувало, депутата Трухіна. І от хотілося б почути вашу думку з цього приводу. Тобто 5 місяців тривало розслідування, буксувало на всіх поворотах, наскільки я розумію, де тільки можна. Да? Потім, завдяки тому, що «Українська правда» здобула відео з нагрудної камери поліцейського, яке, в принципі, показало, що відбувалося, насправді, тобто 5 місяців шукали це відео, у підсумку відео було оприлюднене відомим сайтом, да? І от Державне бюро розслідувань вчора, принаймні, вже почало публікувати докази того, що, мовляв, все ж таки не Трухін був за кермом, різко знайшлися свідчення, фотосвідчення з камер відеофіксації. Камери вони подивились, багато камер, як вони, да, як вони кажуть. Тобто і от 5 місяців тривало розслідування, жодної інформації практично не було. І тут раптом, як лавина згори зійшла, з'явилася інформація і почався витік просто інформації з усіх можливих джерел. Да? Я от так собі маю думку таку, можливо, влада, як то кажуть, спохватилася, да? І зрозуміла, що депутата Трухіна віддавати все ж таки не можна. Там народу, грубо кажучи, назад повертати його туди, звідки він виліз в депутатське крісло. Да? Очевидно, якась боротьба йде, тому що як тільки було оприлюднено відео «Української правди», ну не «Української правди», але на сайті «Української правди». Завдяки «Української правди», так.
То зразу повиключали з усіх партій і з усіх фракцій цього, да, миттєво, цього депутата. До речі, всі від нього відмовили, сказали, що він прокажений майже. Все, і голова фракції, і президент, все там. А пройшов тиждень, і з'ясувалося, що він не їхав за кермом. Знову ж таки, щонайменше до міста Бориспіль від Полтави, як стверджує Державне бюро розслідувань. Ну, нехай вони з'ясовують цю ситуацію детально всередині влади. ДБР має цілком визначені повноваження і має діяти тільки в межах і в спосіб, передбачений законом. Питання... А політично вони спочатку своїх вигороджували, потім здали, а тепер я не знаю, беруть як назад... вони будуть виглядати, коли буде спеціальне засідання щодо народних депутатів, щодо яких порушені кримінальні справи. Там більша частина депутатів від «Слуги народу», я думаю, що вони будуть давати політичну оцінку. Але фракція монобільшості настільки велика, строката і випадкова, на мою думку, в плані складу свого, що такі речі, як на мене, не дивні. Це закономірність, яка неминуче трапляється, коли в політичній силі перебувають не люди, які пройшли політичний шлях, боролися за якісь цінності та ідеї, мають якийсь політичний і світоглядний бекграунд. А люди, які прийшли випадково за чиїмись квотами, в основному за квотами бізнес-характеру, із різних середовищ і інколи навіть і тусовок, з тим, щоб просто побути у вищому законодавчому органі України. От це результат такого підбору людей, які і складають основу політичної сили, яка зараз при владі. Ну, я ще інше хотів зачепити, нюанс, відносно того, що розслідування виходить, що буксувало 5 місяців, а вчора навпаки от розбуксувалося. Да? Ну, тобто, я правильно розумію, що в ручному режимі все відбувається? Коли було вигідно, то 5 місяців де-факто нічого не було ясно, да? А коли стало різко невигідно, то почали швидко надолужувати втрачені. Ні, було ясно, тому що це все затихло. ДТП трапилось, було декілька днів резонансу, і потім більше жодних згадок ніде про це не було. Тобто, можливо, там хвиля мала зійти тільки на якусь там... після відео знову це питання вийшло на порядок денний політичного і навіть суспільного і інформаційного життя країни. Зараз, як на мене, відбувається боротьба всередині правлячої партії. Що робити з цією ситуацією? Визнавати, що ДТП скоїв депутат, чи навпаки визнати вже раз назавжди і остаточно, що він за кермом і близько і не був. Як вони будуть доводити істинність і відео, яке надала «Українська правда», і ті дані, які тепер пред'явило суспільству ДБР, це їхня справа, але все це буде в будь-якому випадку відбуватися вже публічно, тому що всі про це знають. І буде спеціальне засідання парламенту, під час якого, я думаю, буде багато прямих і неприємних питань усім суб'єктам цієї справи. А що робити зі спробою дати хабаря правоохоронцям на місці ДТП? Власне, це також зафіксовано відеокамерою. Я знаю, що у нас, до речі, відеодокази не сприймаються в суді, да? Ну, де юре, знову ж таки. Але суспільний резонанс, він свідчить про те, що хочеш, не хочеш, треба їх приймати все ж таки. Ну, я думаю, що ті, хто за законом повинні цю справу розслідувати, мають достатню кількість матеріалу для цієї справи. У всякому випадку, полісмена, поліцейського, який з нагрудної камери, якого стало все це відомо, вже декілька разів на допит викликали. Я думаю, саме по цій справі. І коли буде звіт правоохоронних органів щодо цього резонансного ДТП, я думаю, що прямі питання на цю тему їм будуть поставлені. Програма «Плюс-мінус» на радіо «Київ» 98FM. Нагадаю, в нас в гостях В'ячеслав Кириленко, екс-віце-прем'єр-міністр і міністр культури часів президентства Петра Порошенка. І от, власне, хотілося б ще одну подію зачепити. От учора президент Росії Владимир Путін глузливо звернувся до Зеленського стосовно виконання мінських угод щодо врегулювання конфлікту на Донбасі і процитував російську приказку. Цитата. У Києві то кажуть, що будуть виконувати Мінські угоди, і кажуть, що це, мовляв, зруйнує їхню країну. І президент, ну, мова йде про Зеленського, нещодавно заявив, що йому жоден пункт не подобається з цих Мінських угод. Ну, подобається, не подобається, терпи, моя красуйне. Російською мовою ця приказка звучить, нравиться і нравиться, терпі, моя красавиця. І треба от виконувати, бо інакше ніяк. Це я от фактично завершив цитату Путіна.
А сьогодні Зеленський відповів на цю цитату, сказав, що терплячість України є ознакою прояву мудрості. І от він сказав, що безумовно є речі, з якими не посперечаєшся. Це пряма цитата з президентом Російської Федерації. Україна дійсно красуня. А з приводу моя, те, що він каже, сказав Зеленський, то тут уже невеликий перебір. І от, власне, далі йде його мова про терплячість. Мовляв, да, Україна дуже терпляча. Ну, такою була відповідь нашого президента. От як ви взагалі оцінюєте, ну, по-перше, зневажливе ставлення Путіна до України, а по-друге, от, я не знаю, відповідь нашого колишнього КВНщика Володимира Зеленського, тут багато хто розкритикував його, сказав, мовляв, що треба було готуватися, тим більше це ж його царина, от такі от гумористичні відповіді. Що можете, яку маєте думку про цю всю ситуацію? Ну, розумієте, коли оцінювати висловлення Путіна і президента України Зеленського, то я завжди буду на боці президента України. Навіть якщо політично я його не підтримую. Без варіантів. Тому по-хамськи, зневажливо, в своєму напівбандитському такому стилі, такого бандита з великої імперської дороги, висловився в першу чергу Путін. І це неодноразово вже траплялося. Це безумовно від злості, від того, що він бачить, що Україна, по-перше, сама готується давати відсіч агресії, а по-друге, вона має величезну міжнародну підтримку. Україна! Навіть не українська влада лише, а Україна. Тому що це все політичний капітал, який набутий протягом багатьох останніх років, коли Україна мала свою позицію і вела свою політичну боротьбу. Тому він же, до речі, висловився не тільки щодо Зеленського, він висловився і щодо колишнього президента Порошенка в такому іронічному тоні, але безумовно навмисне, щоб показати, що... Це про те, що він йому надасть прихисток, притулок, да? Да, надасть да. Притулок, що, мовляв, такі у нього панібратські були стосунки із попереднім президентом, мовляв, що от його прислідують, ну, це вже слишком, от трохи не... Я його підтримую. Тобто це ж спеціально ця кагебістська заготовка з тим, щоб одного зневажити, а другого показати, як ніби більше свого. Що от... З цим ми не будемо, а цей, ну, його переслідують, але він був ще більш-менш добрий. Тобто все це заготовка для того, щоб продовжувати стравлювати українців всередині України, по-перше. А по-друге, щоб продемонструвати світові ось цю ненависть до незалежної української держави. От. А з приводу того, як відповідав Зеленський, я, звичайно, читав. Ну, тут ці історії, це не головне. Головне, щоб він займався не лише смартфонами, як ми сьогодні говорили, а він розумів, що головне завдання – це зараз, я сподіваюся, він розуміє це. Оборона, національна безпека і гуртування всіх українських, державницьких, патріотичних сил для дачі відсічу окупанту, агресору. А цього якраз він не демонструє. Тобто продовжує мати місце таке одноосібне прагнення нав'язувати лише один ним визначений і єдино правильний порядок денний і відкидання будь-яких і будь-чиїх зусиль з інших політичних сил і середовищ, які скеровані на досягнення успіху і надання гідної відсічі російському агресору. А як, чи можете прокоментувати ще одну цитату президента Росії, що в разі вступу України до НАТО і повернення Криму військовим шляхом, європейські країни, сказав Путін, автоматично будуть втягнуті у військовий конфлікт із Росією. І при цьому він так якось трошечки дав зрозуміти, що можливо навіть ядерна зброя піде в хід. Він сказав, що Росія, в принципі, є і досі ядерною державою, з таким непоганим потенціалом в цьому плані. Ну, я так розумію, що це так само якась от вже не дуже то й прихована загроза, в принципі, з боку президента Росії. Чи відважиться він, по-перше, на цей крок? А по-друге, ну, от я трохи не розумію, які карти з його боку йдуть у хід? Чи це, можливо, блеф так само? От як ви це бачите? Так річ у тому, що це ж з його точки зору.
щодо Криму може бути конфлікт з усією Європою, тому що він виходить з того, що Крим – це Російська Федерація. Ні, він каже, що якщо Україна вступить в НАТО, ну, правильно, тому що... а поки що виглядає все так, ну принаймні для росіян розіграється ця інформаційна повістка, що Україну хочуть втягують в НАТО. А далі це загроза для Росії. Це їм там таке розказують. Незважаючи на те, що скільки ми вже намагаємось, ну більше 15 років в нас план дії щодо членства НАТО, здається, є. Немає. А, немає. Немає. Так він тоді мова бути, навіть не йде про вступ. Він мав бути 2008 року, але наші друзі з континентальної Європи успішно нам його пообіцяли, але не надали. І тільки від 2014 року знову це питання вийшло на порядок денний, і зараз знову у зв'язку з концентрацією військ. Я маю на увазі, що Путін, коли говорить про Крим, він апріорі його назавжди бачить російським. І таким чином, якщо Україна в НАТО, то виникає неминучий конфлікт із російськими військами, які на території Криму. А весь світ, згідно міжнародного права, як і Україна, бачить Крим українським, який він і де-факто рано чи пізно буде. Але навіть якщо набуття членства в НАТО буде до того, як Крим знову стане українським де-фактом, це жодною мірою не означає автоматичного збройного конфлікту між країнами блоку НАТО і Російської Федерації. Оскільки Україна декларує політико-дипломатичний спосіб розв'язання цієї питання, для цього існує Кримська платформа, для цього існує міжнародне право, яке однозначно стоїть на боці України. Але, звичайно, лякати європейців – це Путін любить. Лякати Шольца, лякати Макрона, ну там, не знаю, Байдена з Джонсоном менше, він може налякати, бо вони не так залежні від чи то російського газу, чи то російської культури. Але ми бачимо, що навіть ті континентальні політики, які налаштовані на більш ліберальний підхід до Росії, і канцлер Німеччини, і президент Франції, вони не йдуть Росії на жодні поступки. Вони хотіли би врегулювання, але вони розуміють, що жодної поступки щодо путінських вимог, а вони стосуються як України, так і цілого блоку НАТО, вони стосуються в тому числі і Криму, бо вся ця кампанія, вона скерована на те, щоб зараз ми, врешті, коли ця криза, припиниться або напруга спаде, щоб де-факто на виході було те, що західний світ змириться із тим, що Крим якраз російський, а Донбас, тимчасово окупована територія, повинна отримати особливий статус і за гроші українських платників податків чинити вирішальний вплив на українську зовнішню і внутрішню політику. От таке зараз надзавдання Путіна. Так, світ, Захід, ви забудьте про Крим і дайте можливість Донбасу керувати справами Києва. От. І я тоді залишу вас тимчасово, умовно в спокої. Але ніхто на це не ведеться. В тому числі і понад усе на Заході. На цьому будемо ставити крапку. Це була програма «Плюс-мінус» на радіо «Київ 98FM». І у нас в гостях був В'ячеслав Кириленко, віце-прем'єр-міністр і міністр культури. 2014 і 2019 роки. От так правильніше буде так, говорити, так. Да? А я кажу часів Порошенка, да? Так начебто простіше. Це правильно. Дякую вам за те, що прийшли і завітали в цю студію. Сподіваємось, що не востаннє. Ну і, власне, от на цьому будемо ставити крапку. Залишайтесь на хвилі радіо Київ. А ми закінчуємо. Усім гарного вечора і гарного залишку робочого дня. До зустрічі. До побачення. Програма «Плюс-мінус». Суб'єктивні погляди для об'єктивного розуміння. На радіо «Київ 98FM».